та щось душа розривається від переспіваних пісень, а так хочеться чогось веселішого, та не розумію одного, чому це той буркун ягідок не родить. Кума до кума, і так вже, і сяк вже, а він змолотить ячмінь, принесе проса, та й все. А їй хочеться і горілочки, і масла, а як хочеться кохання, послухайте вже самі.